Сьогодні ми присутні на відкритті рекрутингового центру. Павло Радчина приєдналась до проєкту Міністерства оборони. Це дозволить максимально прозоро підійти до рекрутингу, до мобілізації тих бажаючих захищати нашу родину, нашу країну. За дорученням голови обласної військової адміністрації Сергія Петровича Лисака нам було поставлена задача, коротше термін, відпрацювати, створити умови, при яких люди, які бажають і мають змогу захищати нашу країну, щоб вони змогли в комфортних условах отримати доступ до цієї опції. Тому була поставлена задача, результат ви сьогодні побачите. Я впевнений, що це достойний результат, але будемо ще рахувати по результатам, бо це тільки проміжний етап. Дякую. Я Олексій Бежевець, представник Міністерства оборони з питань рекрутингу. Це 13-й такий центр в Україні, відкритий в такому форматі за ініціативою Міністерства оборони у співпраці з органами місцевого самоврядування, органами державної влади на місцях. І це 8-й такий центр в Дніпропетровській області. Тобто таким чином ми створюємо мережу по всій Україні. І мета таких центрів одна – дати можливість людям прийти, задати питання і знайти себе в силах оборони України. Причому не тільки Збройні сили маються на увазі, а Національна гвардія, прикордонники, тобто усі військові формування, які стоять на обороні держави. Тут не роздають повісток, і це цивільне середовище, це важливий момент. Тобто цивільна людина може сюди прийти, задати питання, зрозуміти, які є вакансії в армії загалом, залишити свої дані при потребі, якщо сходу немає вакансій, які підходять. Рекрутер шукає серед відповідних вакансій те, що людині може підійти, і пропонує людині. Тобто таким чином можна кілька разів прийти. Можна зателефонувати, залишати свої дані або ні, залишатися анонімним під псевдонімом або ні. Увесь сервіс, в центрі якого людина. Головна мета, щоб кожен міг себе знайти в лавах сил оборони, в лавах Збройних сил. І таким чином долучитися до захисту батьківщини, тому що зараз держава потребує від усіх безпосередньої участі, не опосередковано, ці часи закінчилися, а безпосередньої участі в захисті батьківщини. Без людей, які готові захищати державу, держави не буде, причому не буде дуже швидко. Тому ми закликаємо усіх, в тому числі, зараз ми в Дніпропетровській області, відповідно, всіх жителів області, всіх гостей області і взагалі всіх українців. Да? Незалежно від того, де ти зареєстрований, де ти проживаєш. Є вже мережа 13 центрів. У нас є Львів, Дніпро, Дніпропетровська область, у Дніпрі 2, Дніпропетровська область ще 6 по районним центрам. Є у нас Харків 2 центри, є Полтава, є Запоріжжя, незабаром буде Київ. Забаром буде Мукачево-Ужгород, дальні західні точки. Хмельницький, Хмельницька область. В Полтавській області ще підтягнуться районні центри. Далі на черзі інші обласні центри. Так? Тобто це мережа. І в будь-який з таких центрів можна прийти і себе знайти. Знайти для себе вакансію, знайти для себе позицію в армії загалом. Ось. Це саме для того, щоб кожен міг це зробити проактивно, не чекаючи. Тому що такі думки є. От мене покличуть, я піду. А от мене якось не так покликали. От правильно покличуть, я піду. А от я ще чогось почекаю, я ще якісь свої справи підтягну. Ці часи закінчились. Це можна було робити там, щоб, десь там раніше, так, коли не було такої гострої потреби. Зараз потреба максимально гостра. Без людей нас не буде як держава, як країна. Тому ще раз закликаю всіх, звертайтесь. Телефонуйте, ми максимально будемо поширювати інформацію, які телефони, які адреси, графік роботи ЦНАПа відповідно, він співпадає з графіком роботи центру, тому що цей центр, ці рекрутери знаходяться в ЦНАПах. Відповідно, будь ласка, звертайтесь, цікавтесь, все для того, щоб ви себе могли знайти в лавах Сил оборони, зараз створено. В тому числі нові зміни до законодавства, які прийнято вже, закон підписано президентом, опубліковано, він теж передбачає розвиток усієї системи рекрутингу, створення таких рекрутингових центрів в ЦНАПах. Відповідно, ми ще додатково зараз будемо насичувати цю ідею ресурсами, нормувати для того, щоб це максимально ефективно працювало. Дякую.
Слава Україні! Ми приймаємо участь в бойових діях уже 2 роки. Спочатку в Донецькій області, тепер в Запорізькій області. Відомо, що за ці 2 роки дуже змінилися умови війни, і роль аеророзвідки зараз складно переоцінити. Тому ми запрошуємо до нашої бригади операторів і пілотів-безпілотників. Обов'язково ви проходите навчання з базової військової підготовки, отримуєте сертифікат пілота та оператора і виконуєте разом з нами бойові задачі. І ми шукаємо свою сильну команду, а також оцей дрон шукає для себе пілота. Дякую. Дякую. Я головний сержант 109-ї бригади «Тероост», сержант Шевченко Артем Євгенович. Хочу розповісти про нашу бригаду, але насамперед хочу подякувати представнику Міністерства оборони, нашим представникам місцевого органів самоврядування про те, що за те, що відкрили такий центр рекрутингу, тому що наша бригада та наші 5 батальйонів, які воюють в складі нашої бригади, дуже потребують військовослужбовців для захисту нашої батьківщини. Наша бригада спочатку повномасштабної агресії з 22-го року воювала на таких напрямках, як Маріуполя. Там у нас хлопці залишилися в полоні, потрошки виходимо, працюємо над цим напрямком. На таких важких напрямках, як Авдіївський напрямок, Вугледарський напрямок, Бахмутський напрямок, Лиманський напрямок. Усі ми з першого дня воюємо. Тому я закликаю всіх громадян вступити до лав Збройних сил України. Хочу трошки сказати про себе. Я 20 років, скажімо так, служу на Збройних силах України. Тому у 22-му році прийняв для себе рішення звільнитися з дуже такої гарної посади і сам добровільно прийшов, вступив до лав Збройних сил України. Тобто там займав я одну посаду, скажімо так, вищого офіцерського складу, тут я займаю посаду сержанта. Ну, сержанта, головного сержанта 109-ї бригади. Тобто досвід, який я отримав за 20 років в одних підрозділах, я допомагаю хлопцям та передаю нашим хлопцям, які приходять. Під час, скажімо так, вступу до лав Збройних сил України наші хлопці проходять базову загальновійськову підготовку. Є хлопці, яких ми відбираємо та направляємо на навчання до Британії, Німеччини та, скажімо так, наших європейських партнерів, котрі нам також допомагають. Тому дякую всім вам, дякую, що дали 5 хвилин виступити, долучайтеся до лав Збройних сил України. Дякую. Хотів би трошки розповісти, що є таке Національна гвардія України. Це озброєний підрозділ з правоохоронними функціями, який займається як і прийняттям участі у відсічі збройної агресії, так і є підрозділи охорони громадського порядку, підрозділи конвоювання, екстрадиція, охорони підсудних та багато інших завдань. Тому дуже дякую, що з'явився у нас такий центр в місті. Запрошую всіх чоловіків, дівчат, жінок. Якщо хтось має бажання поєднати своє життя, своє майбутнє з Національною гвардією, звертайтесь. В цьому центрі буде інформація вся надана щодо проходження служби в Національній гвардії. Також є можливість навчання в вищих навчальних закладах Національної гвардії України, як у місті Києві, так і у Національній академії Національної гвардії України, яка на даний час розташована у місті Вінниця. Вся ця інформація буде в цьому центрі, тому, будь ласка, бажаючи, звертайтесь, будемо працювати. Слава Україні! Я представник 98-го батальйону 108-ї бригади. За фахом я психолог, офіцер. Тому я сюди прийшов для того, щоб запропонувати всім бажаючим долучитися до потужної професійної команди нашого батальйону. Так як у нас є ще купа професій, які військових професій, які потребують, так сказати, військовослужбовців. Це стрільці, водії, оператори безпілотних літальних апаратів, і тощо. Всякі спеціальності є. Тому запрошуємо цих бажаючих звертатися до рекрутерного центру. Відповідна інформація про наш батальйон є, контакти є, тому запрошую всіх долучатися. Слава Україні!
Наш батальйон був сформований на початку повномасштабного вторгнення за рахунок жителів міста Болград та Болградського району. Батальйон брав активну участь на території Донецької області, зараз знаходиться на території Запорізької області. Ми дуже раді відкриттю рекрутингового центру, адже нам він допоможе донатати особовий склад за рахунок жителів саме Болградського району. Пропонуємо за бажанням прийти, ознайомитися з наявними вакантними посадами. Дуже потребуємо таких загальних посад, як стрілець, водій, оператор БПЛА. Всю інформацію можна буде знайти в рекрутуваному центрі та в брошурах, які постійно будуть знаходитися на цьому місці. А також в соціальних мережах нашого батальйону та загалом 108-ї окремої бригади ТРО.